П'ятниця, 23 грудня. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. І отже, спочатку коротко основні теми випуску. 6 кримінальних процесів за статтями тероризм і сепаратизм. Прокуратура Миколаївщини протидіє таким проявам. Граната F1 без чеки. В людному місці перехожі виявили вибухівку та відразу викликали поліцію. Сьогодні день працівників архівних установ України. Як живуть зберігачі документів? Дивіться далі у новинах. Новини спорту. Миколаївські бадмінтоністи підсумовують рік спортивний. І розпочинаємо наш випуск з подій на сході країни. Так, за минулу добу 22 рази порушено режим тиші. Російсько-окупаційні війська продовжують вести вогонь по українських позиціях вздовж усієї лінії розмежування. Тричі були обстріляні населені пункти. Минулої доби російсько-окупаційні війська зосередили вогонь здебільшого на Донецькому напрямку. З артилерії калібру 122 та 120-мм мінометів обстрілювали наші позиції в районі Луганського. З 82-мм мінометів, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів, Авдіївку, Новгородське, Верхньоторецьке і знову ж Луганське. Окупанти двічі намагалися атакувати наші позиції в районі Світлодарської дуги і обидва рази були зупинені вогнем у відповідь. Крім того, протягом дня противник тричі обстріляв населений пункт Миронівка зі 152-мм артилерії. На Маріупольському напрямку зі 120 та 82-мм мінометів противник обстріляв Красногорівку, Старогнатівку та Водяне. На Луганському напрямку з протитанкових ракетних комплексів та 82-мм мінометів ворог вогонь вів по Кримському, з гранатометів по Попасні і Жовтому. Загалом зафіксовано 22 обстріли, з яких тричі по населеному пункту. У 2016 році особлива увага правоохоронними органами Миколаївщини приділялась протидії проявам сепаратизму та тероризму. Наслідком проведених превентивних заходів стало суттєве зменшення виявлених та розслідуваних кримінальних правопорушень. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Миколаївської області. Відтак, до суду направлено 12 обвинувальних актів, з них 5 стосовно 5 осіб за ознаками тероризму та сепаратизму, 3 за фактом незаконного придбання та збуту спеціальних технічних засобів негласного отримання інформації, 1 за фактом порушення порядку здійснення міжнародних передач товарів, що підлягають державному експертному контролю, 1 за фактом державної зради. На сьогодні прокуратурою Миколаївської області підтримується державне обвинувачення за 6 кримінальними процесами. Це тероризм та сепаратизм. Усього 10 осіб. Одне із зазначених виробництв розглядається Дзержинським районним судом Донецької області. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Дизель-генератори, утеплення для бліндажів, тепловізори, оптичні приціли, ноутбуки, зимове взуття та інші необхідні речі. Все це в рамках акції «Україна захисникам» отримують військові. Далі відеосюжет наших колег з військового телебачення. 44 вантажних автобуси з технічною допомогою відправилися з Києва до районів проведення АТО в рамках акції «Київщина захисникам України». Цей крок ще раз підкреслює єдність армії народу, ще раз підкреслює те, що український народ разом зі своєю армією, разом допомагають захищати свою батьківщину. Військові отримують нові дизель-генератори, утеплення для бліндажів, тепловізори, оптичні приціли, ноутбуки, зимове взуття та інші необхідні речі. Кошти на технічну допомогу збирали підприємства та небайдужі громадяни. Кожна військова частина доводила наряд матеріально-технічної допомоги, який точно потрібен сьогодні частині для високої обороноздатності. Кожен район Київської області, місто обласного значення отримало відповідний наряд і відповідно сьогоднішня матеріально-технічна допомога на 100% відповідає потребам військових частин. Плюс ми ще, крім того, ще самі проявили дуже серйозну ініціативу. І я думаю, що наш невеличкий внесок у загальну добру справу підніме обороноздатність нашої держави, надасть хлопцям наснаги. І я вірю і знаю, що перемога буде невдовзі за нами, і все буде в нашій державі добре. Керівництво області переконане, ця акція не є одноразовою і висловлює намір проводити подібні заходи не рідше, ніж раз у півроку. В'ячеслав Назаренко, Вадим Стасюк, військове телебачення. До інших тем, миколаївцям доведеться платити за воду більше. Тариф планують підвищити наступного року, оскільки Миколаївводоканал накопичує борги за електроенергію.
Цю новину підтвердив на сесії міськради миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Він зауважив, що місто бере воду з річки Дніпро у Херсонській області. Після підвищення тарифу на електроенергію у Миколаєва щомісяця збільшується борг на 1,3 мільйона гривень перед Херсонобленерго, оскільки там розташована частина насосних станцій. Крім того, збільшується заборгованість і перед Миколаївобленерго, адже насосні підстанції беруть енергію у них. На території Миколаївської області функціонує 35 місцевих пожежних формувань. Такі підрозділи приходять на допомогу фахівцям Державної служби з надзвичайних ситуацій, професійним вогнеборцям. Один з таких – пожежна команда «Галицинове». Детальніше далі у сюжеті. У порятунку життя людей віддаленість місця виникнення пожежі від професійного підрозділу оперативно-рятувальної служби може бути вирішальним. Місцева пожежна команда «Галицинове» була створена у травні 2015 року. А до того часу із пожежами, які виникали у Вітовському районі, боролися співробітники 16-ї державної пожежно-рятувальної частини. Та варто зазначити, що відстань від розташування частини до села Галицинове становить близько 40 кілометрів, а до інших населених пунктів і того більше. За минулий 2015 рік на виконання бойових завдань особовий склад команди виїжджав 80 разів. У 2016 році кількість зменшилась. За звітний період ми виїжджали 68 разів, але складність і обсяги тушіння пожеж виросли. Штатна чисельність місцевої пожежної команди – 12 осіб. На озброєнні вони мають одну одиницю техніки, укомплектовану пожежними рукавами, розгалудженнями, стволами та іншим пожежним спорядженням. І це одна з семи частин, яка працює у цілодобовому режимі. Ми укомплектовані на 90%. Немає у нас проблеми захисту, засобів захисту електробезпеки. БОТ, резинових ковриків, все, в принципі, інше майно у нас в наявності. За час існування пожежної команди особовий склад отримав тверді навики виконання своїх професійних обов'язків. З кожним виїздом майстерність рятувальників відточується на практиці. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські правоохоронці розшукали чоловіка, який завдав тяжких поранень співмешканці. Після скоєння злочину він переховувався майже два тижні на Херсонщині. Детальніше далі про цю моторошну історію. Ще 10 грудня до поліції надійшло повідомлення про те, що до медичного закладу у важкому стані з зрубленою раною голови доставлено жительку одного з сіл району. З'ясувалось, потерпілу виявила власниця будинку, коли прийшла до орендаторки за щомісячною платою. Характер травм, который нанесен, достаточно сложный, и работа, она, пациентка была вчера прооперирована нейрохирургом, и результаты есть позитивные, но очень сложно сейчас говорить, потому что травмы достаточно сложные. Правоохоронцями було розпочато кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство». І вже 20 грудня оперативники розшукали зловмисника, який ховався у родичів на території Херсонської області. Ним виявився 47-річний співмешканець потерпілої. Даний злочин було вчинено з особливою жорстокістю. Це і сам предмет вчинення злочину, і ті обставини, при яких воно було скоєно. Знаряддя злочину сокира вилучено, направлено на проведення необхідних експертиз. Після затримання особи в неї було вилучено її верхній одяг, на якому були п'ятна бурого кольору, схожого на кров. Зі слів зловмисника стало відомо, що, дізнавшись про нібито зраду громадянської дружини, розгніваний, він схопив сокиру та вдарив нею декілька разів жінку по голові. Непритомно покинув у будинку, а сам втік та пішки дістався до сусідньої області. А чому ви уїхали? Не знаю, таке шокове було состояние, вийшов і йшов пішком. Я туди пішком не пішов. Я три дні туди добирався пішки. Чоловіку оголошено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує до 15 років ув'язнення. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні зранку перехожі в Миколаєві в районі перехрестя Херсонського шосе та вулиці Третя лінія виявили гранату F1. Вона була без чіпки, про знахідку повідомили до поліції.
Небезпечну знахідку виявили в Інгульському районі. Біля 10-ї години до відділу поліції надійшло повідомлення від місцевого жителя про те, що біля будинку по вулиці Кругова знаходиться предмет, схожий на гранату. Вибухотехніки, оглянувши знахідку, гранату F1, виявили, що небезпечний пристрій без запобіжника і знаходиться на бойовому взводі. Про це повідомляє відділ комунікації поліції Миколаївської області. У підсумку, вживши всіх необхідних заходів для безпеки оточуючих, вибуховий пристрій був знешкоджений на місці. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Подивитись новини ми продовжуємо. Виноградарі Миколаївської області об'єднаються у професійний клуб «Виноград Прибужжя». Про це повідомляє український проект «Бізнес розвитку плодово-овочівництва». Ідея об'єднання існує вже тривалий час. Виноградарі Миколаївщини не мають достатньо інформації стосовно сучасних технологій вирощування винограду та діяльності своїх колег. Це тягне за собою ризики купівлі неякісних саджанців, добрив, засобів захисту від хвороб виноградом, отримання низького врожаю. Тому основна мета створення клубу – професійне спілкування, обмін досвідом та інформацією. Учасники клубу створять два експериментальні майданчики для випробування та спільного вирощування нових сортів винограду та складання товарної партії. Також клуб популяризуватиме культуру винограду серед виробників плодово-овочевої продукції. Тим часом учасники соціальної програми «Бізнес-інкубатор. Друге дихання» презентували свої проекти, над якими вони працюють майже 2 місяці. Про результат співпраці бізнесменів, початківців та вже досвідчених підприємців і експертів розкажуть наші журналісти. Перший колоквіум «Другого дихання» відбувся в Миколаївському університеті кораблебудування. Всього в соціальній програмі задіяно близько 50 учасників. Значна кількість наших учасників вибрали ті ніші бізнесу, в яких будуть працювати. Постійно проходить навчання, в тиждень це 2-3 рази, буває повні вихідні. І сьогодні люди, які навчаються на нашому проєкті, вони мають можливість щоденно отримати приватні, особисті консультації по їх бізнес-проєкту. На відміну від першої хвилі бізнес-інкубатору, до учасників АТО долучились люди з обмеженими фізичними можливостями та переселенці. Тож співпраця над бізнес-ідеями учасників з професіоналами почала приносити перші проекти. Я буду презентувати проєкт сіті інформаційних сайтів для заробітку на арбітражі трафіку, що незвісно як афілірований маркетинг. Тобто не потрібно тратити гроші впусту на рекламу, не знаю, які клієнти прийдуть, не прийдуть за покупками, а будуть непосередньо оплата за конкретну покупку. Важливо, що бізнес-проекти охоплюють широкий спектр галузей та напрямків підприємницької діяльності. Цей проєкт основан на научній розробці нашого українського ізобретателя, називається ЮВЕД-технологія. Вона предусматривает переработку сельхозпродукции, всех типов сельхозпродукции в порошковое состояние. Соціальна програма зацікавила не лише її учасників. В ній вбачають багато перспектив і потенційні інвестори. Я вважаю, що якщо хочеш, щоб людина був сит один день, дай йому їду. Якщо хочеш, щоб він був сит всю життя, подари йому удочку. Да? І от цей проєкт, на мій взгляд, це та сама удочка, благодаря якій дуже багато себе знаходять. Це якраз той проєкт, который действительно реально создает рабочие места, потому что богатство любой страны – это в первую очередь граждане, это активные граждане. На наступному колоквіумі, який відбудеться вже в січні, розроблені бізнес-проекти будуть представлені інвесторам. А наразі триває робота над тим, щоб зробити їх максимально інвестиційно привабливими. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Традиційно наприкінці року зберігачі документів відзначають своє професійне свято – це День працівників архівних установ України. Свято – це слушна нагода підбити річні підсумки та згадати цікаві моменти у роботі. В Державному архіві Миколаївської області працює понад 550 співробітників. З них лише 50 в місті, інші – в районних підрозділах. Тут є ось така фотографія. Це фотографія першого з'їзду архівних працівників України 1926 року. Тут одні чоловіки,
А зараз архівна галузь України, це в основному в ній працюють жінки. На жаль, в уяві пересічного громадянина архів асоціюється з будівлею, вщент заповненою документами, що десятиліттями нерухомо лежить на полицях, втаємничує свою інформацію. Насправді архів – це живий організм, що працює як годинник. Хочу висловити велику подяку працівникам архівних установ, оскільки при такій важкій праці, хоча зараз ситуація трошки змінилася, я пам'ятаю, як було в 90-х роках, на початку 2000-х, взагалі дуже важко. Зараз ситуація змінилася на краще, але хотілося б, щоб прогрес був позитивний в усіх відношеннях. Працівників архіву вітали студенти коледжу культури та мистецтв. Кращих працівників за сумлінну працю було нагороджено грамотами та подяками. Привітатись професійним святом прийшли також друзі та колеги. Дуже плідно ми стали працювати в цьому році, в 2016 році, в зв'язку з тим, що вступив в силу новий закон про державну службу. Ну, до цього ми також співпрацювали. Ми працювали вже як замовники, архівірували наші особові справи, документи, які стосуються Державної служби Миколаївської області, які здали також в архів. Професійне свято і кінець року – це ще й слушна нагода поговорити про плани на наступний рік. І їх дуже багато. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І далі ще про одне свято, яке буде зовсім скоро. До новорічних свят вже приготувалися вихованці кожного дитячого закладу міста. Сьогоднішній день став особливим для дітей Миколаївського центру соціально-психологічної реабілітації. Сюди потрапляють діти, які опинилися у складних життєвих обставинах. Зараз тут обрали тимчасову родину 92 вихованці від 3 до 18 років. Є діти, у яких вдома случилось якесь нещастя, є діти, які залишились без опіки батьків, є діти, які були ізяті органами опіки і попечительства, соціальними службами в силу того, що вдома батьки не забезпечували їх должне перебування. Перебувають у центрі навіть по кілька дітей з однієї родини. Для деяких з них святкова атмосфера, новорічні костюми та подарунки – взагалі довгоочікувана дивина. Вперше за багато років батьків, родичів або піклувальників запросили на свято, аби ті могли подивитися на дітей іншими очима. Посмотреть, які вони бувають хороші, посмотреть, які вони у них красиві, посмотреть, які вони талантливі діти, як вони себе ведуть в колективі. У багатьох проблема, діти не можуть жити в колективі, не вміють спілкуватися з другими дітками. Ми сьогодні даємо таку можливість всім родственникам. У центрі реабілітації про дітей піклується держава. Сімейні ситуації, через які діти опинилися у центрі, бувають різної складності. Інколи це виключно матеріальні або фізичні обставини, проте більшості батькам не вистачає банального терпіння та об'єктивної оцінки власного життя підліткового періоду. Щоб вони спам'ятали, що вони відповідають за цих дітей, щоб діти мали в наступному році сімейний затишок, щоб в них були дійсно люблячі, відповідальні батьки. Незважаючи на цікаві заходи, їжу та теплу постіль, кожен з них мріє проводити свята вдома. Ганна Бадяна, Юлія Коскова, телевізійні новини Миколаївщини. Кінбурн очима художника, усю красу та неповторність природи заповідного краю відобразили миколаївські митці. Картини були представлені на щорічній виставці «Кінбурн Арт Еліт Осінь». Виставка відбулася за підсумками 8-го пленеру. Організовувати виставку напередодні Нового року стало доброю традицією. Експозиція була представлена картинами 9 художників із Миколаєва, Одеси та Херсону і включала 65 картин та 4 вироби із кераміки. Серед учасників виставки були як майстри, так і новачки. Вот это и есть Кинбурн, какой он есть. Осенний, он, может, не такой яркий, солнечный, как это бывает летом, но в нем тоже есть вот какая-то красивая грусть, тишина. Поэтому эти места вот я сразу полюбил. Приглашаю всех прийти, посмотреть, особенно Миколаївську, на свои любимые места, увидеть их глазами художников. 12 днів. Зранку до вечора митці створювали свої полотна. Краса осіннього Кінбурну вразила художників, і їм не завадив навіть сильний штормовий вітер. Мені дуже хотілося написати небо, ось це крутое, якого практично ніде не побачиш. А краси потрібно кричати.
яркость, ее нужно показывать во всех видах, фотографиях, работах, особенно в работах художников, потому что в них каждый есть прикосновение человека. Серед запрошених на виставці були і нацгвардейці. Вони поділилися своїми враженнями від побаченого. Великолепна виставка, дуже приємно приймати участь в таких виставках, дивитися картини. Наш личний состав призивається з різних регіонів України і дійсно приємно їм дивитися і показати достопримічательності нашої області. Золотава осінь на Кінбурні залишила відгук і у серцях відвідувачів. Видно, що багато роботи авторами від душі і дійсно чоловік переживав. И эти переживания вылились в картины. Как будто вот смотришь в окно, и природа за окном живая, натуральная. Не скажу, что это нарисовано. Роботи українських майстрів з кінбурнських пленерів нині зберігаються в колекціях Ізраїлю, Сполучених Штатів Америки, Об'єднаних Арабських Еміратів. Олена Спірюгова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на сам кінець випуску новини спорту. Миколаївщина знову показала неабиякі спортивні результати. Цього разу нагороди європейського гатунку привезли юні бадмінтоністи. В рамках чемпіонату області з бадмінтону вшановували і наших юніорів, які нещодавно повернулись зі Словенії. Там, в місті Метвод, відбувся етап Гран-прі Європи. Миколаївці вперше показали такі високі результати. До фіналу у категорії віком 11 років вийшла Анна Коваленко. Для неї найважчий бій був у півфіналі. Перемогла з різницею в одне очко. У фіналі зустрілась з угоркою Петрою Харт. Їй поступилась. Наверное, спасибо большое первое родителям, что они мне дали возможность поехать. А второе, конечно же, хотелось выиграть и быть всегда, попасть в финал и играть за первое место. Для Івана Царегородцева поїздка на цей турнір виявилась не просто вдалою. У тій же віковій категорії він отримав результат, який зробив його справжнім героєм. Хлопець виборов золото. Самая сложная игра была с хорватом в две партии, а самая легкая с итальянцем. Загалом цей рік для миколаївських бадмінтоністів виявився дуже вдалим. До речі, чемпіонат області не став виключенням. Возвращались в приподнятом настроении. Вообще этот год прошел очень удачно. По всем возрастам ребята стали чемпионами Украины у нас. Это все возраста. 2007, 2006, 2005, 2004 дети стали впервые чемпионами Украины. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, на такій спортивній та переможній ноті ми завершуємо та підсумковуємо цей день, п'ятниця, 23 грудня. Я бажаю вам вдалих вихідних, приємних новин і всього найкращого. До побачення.